Кількість хворих на коронавірус продовжує помножуватися. Зі 143 інфікованих за добу 69 одеситів та 74 жителі області. На лікуванні в одеській інфекційці перебувають 144 пацієнти. У важкому стані 95 осіб. Двоє все ще підімкнені до апаратів штучної вентиляції легень. За останніми даними, в опорних лікарнях Одеси вільні 277 ліжок для госпіталізації пацієнтів. Результати своїх тестувань на наявність інфекції очікують 15 людей. За минулу добу зафіксували 5 нових випадків у дітей. Вони перебувають на самоізоляції. Від ускладнень ковіду померли 5 жителів регіону. 232 одесити одужали та повернулися додому. Показники в області за минулий місяць стабілізувалися, підкреслюють в Одеському департаменті охорони здоров'я. Відбувається це через зменшення випадків зараження або меншу кількість тестувань, говорити поки що зарано. Виходячи в місця суспільного користування та громадський транспорт, не забувайте про засоби індивідуального захисту.